до перевих сверл. Найпростіші сверла цієї перевії, я вже розказував. Якщо взяти кусок грубого цвяха, на кінці його розтопти, затиснути сверло в дереві, ну не знаю, в чомусь там м'якому металі запросто зробити дирку. Тому що цвях має в кінці таку кусочок, як дафі, а його стопчати буде пластинки і буде мати отаке от сверло. Ми в виробництві перевів сверла, вони є недосконалі, але вони використовуються для одержання фасонних ступінчатих отворів. Там можна теж живе. Побачите, хто робив лабораторні роботи, я думаю, він десь стрибав таке ось сверло, там на п'ятому столі є. І таке сверло, мене тільки з конічним просторучком. Різні типи тих конічних цих. Ну, саме найбільш поширено таке перве сверло, для, коли нам треба сверлити суцільну металі, особливо в човні, великі діаметри. Якщо ми маємо можливість поминити замінити різну пластинку, поставити іншу і поїхали далі, поїхали працювати. Звичайно, центрувальні сверла мусять бути, тому що сверло центрувальне служить для того, щоб зробити отвори, ми називаємо базові отвори для кріплення тіла обертання у токарному верстаті, шліфувальному верстаті, ну і багато в чомусь іншому. Ці бази, бази центровочні отвори виготовляються декількома центровочними. Ми маємо просте центровочне сверло, яке робить чорну базу. Тобто в даному випадку, якщо ми поставимо це конус Морзе, бокові поверхні цього можуть стикнутися як хочеш. Так? Ми тиснемо задньою бабкою обертовий чи нерухомий центр. Так? Ну тут стиснеться як хоче. Тобто ця чорнова база призначена тільки для чорнової якоїсь обробки. Тобто ви знаєте, що далі до деталі не будете нікуди використовувати. Для того, щоб одержати базу більш якісну, то нам використовуємо, називається, комбіновані центровочні сверла. Вони двосторонні. Звичайно, ці сверла подібні на прості спіральні циліндричні. Але різниця між ним заключається в тому, що цей от кінчик робочий стан дуже короткий. Бо наш отак довго короткий. Ми за сверлю до 10-12 мм, там більше такого не треба. Це маємо комбіноване сверло, двосторонні. З одного боку зносилося, перевинаємо, друге працює. Можна переточувати. Тут ми маємо кут, оцей от два фі, оцей кут, два фі, так? Щось лишніка починає, не треба лампочка. Він випускається двома кутами. Кут 60 градусів для обертових центрів і кут 75 градусів для нерухомих центрів. Я думаю, що вам хтось розказував, повинен розказувати, що для того, щоб обшліфанути якусь деталь, закалену високою точністю, на шліфувальних верстатах тіло обертання, кріпиться на обертових центрах, це значить точність, як крутиться конус, він стоїть на широкопідшипника. А якщо є широкопідшипник, все, що крутиться, буде мати зазор, буде биття. Так? То щоб того не було, то і роблять оцей кут 75 і ставлять нерухомий центр. Місце дотику деталі, яка крутиться на нерухомому центрі, є спеціальна смазка, яка не горить, але дуже гарно так пахне. Бо як все, що треться, завжди виділяється тепло, правда? А там, де тепло, там вже щось горить. Щоб смазка, яка б вона не була добра, сильна, все одно вона випаровується і починається пахнути. Такий сморід. В цеху, коли я працював на комбайнерній заводі, вже чути, ага, все ясно. Стоїть десь центр нерухомий і вже воняє. Смазка там була ціатім така, ставилась, яка має високу температуру. Далі, це, оця форма отвору під обертові, це тоді, коли ми нашу детальку виготовили і вже більше сюди не будемо вставляти центр. Якщо ми будемо сюди ще раз вставляти центр, то, наприклад, ми обрали різальний інструмент, так? Ми після зношення мусимо поставити знову, це треба переточити, правда? То ми робимо спеціальні такі центрувальні сверла, які мають запобіжний конус 120 градусів. Або мають якусь фасочку, або мають ще там десь трошки пізніше, просто цилідричну виточку.